Він хотів завершити АТО за години, а продовжує його донині. Он хочет продать бизнес всей своей жизни, но его никто не покупает. Він взяв ще один кредит у МВФ і підписав економічну частину угоди з ЄС. При ньому 1 долар стоїть більше 20 гривень, а середня зарплата менше 50 зелених. Он п'ятий президент України. Обіцянки-цяцянки Петра Олексійовича у телемарафоні на 17-му. Дивіться на офіційному сайті каналу 17tv.com.ua.